Фельдшером Тетяна на Красилівщині працює уже 3 роки. В спеку, хурделицю чи дощ щоденно виїжджає до своїх пацієнтів. Сама ж із сім'єю мешкає в Антонінах, а от допомогу надає у 3 селах – Медведівці, Митці та Красівці. А це щонайменше 650 громадян. Дуже важко було добиратися до роботи, дуже важко. В літній такий, в теплий період їздила на велосипеді, а це так за день десь кілометрів 40-50 проїжджало. А зимою то ще важче. Було таке, що теж з епіцентру газелька, яка возить людей на роботу, то приїжджала та й газелькою сюди, а назад виїжджала і хлібною машиною, що привозить хліб в село, і молоковозом, і так то де, ну, всяке було. Кому крапельницю поставити, кого оглянути, а найчастіше – просто привезти ліки. Ось сьогодні основні завдання фельдшера. На селі така фахова людина потрібна, кажуть місцеві. Коли у нас нікого вже не стало здесь, ми були в шокі всі. Вона молодець у нас, вона молодець. Везде вона успіває, вона всім... Я сама медиком проработала, мужу стала ставити крапельницю, ну там таке лікарство було, що я можу, ставлю, і не виходить, Танюха прийшла, поставила. На щастя, не обійшлося і без соціально відповідального бізнесу. Компанія «Епіцентр Агро», що є основним землевпорядником округи, почувши проблему, її вирішили. Під час збору з пайовиками розказали, як Тетяна їздить на роботу на велосипеді. Ну, я коли приїхав з Антонін сюди на машині, то я так трошки так напряжно, тому що дорога погана, все. І я уявив, як вона тут сюди їде, і потім ще їде з зворотньої сторони. То було прийнято рішення, пообіцяли її придбати такого електротранспорт, екологічний напрямок вже. І слава Богу, придбали, і дай Бог, щоб ви своєю роботою допомагали людям. Для Тетяни електроскутер – просто подарунок долі. Відтепер часу на дорогу витрачається втричі менше, а улюблена справа приносить ще більше задоволення. Хочу дуже подякувати для «Епіцентра» і для Сергія Федоровича, що надали мені таку можливість, якби набагато легше і швидше добиратись до роботи. Ну, бо дійсно, це за такий подарунок мене, я дуже задоволена, що я от спокійно можу навіть 3 села за один день об'їхати і приїхати додому не настільки втомленою, не крутити то велосипеда, ті педалі. Це далеко не все, що зробили за останній час для місцевих, адже в «Епіцентр Агро» переконані, підтримка селян – це пріоритет соціального напрямку компанії, особливо в такий непростий для кожного українця час.